Привіт! Весняні дербі Ниви та ФК Тернопіль врешті визначили переможця. Тож до вашої уваги запекла боротьба на втіху вболівальників та 1-0 на користь Ниви. 12 травня ФК Тернопіль і Нива зіграли бойову нічию 1-1, тож зустріч команд уже 15 травня була принциповою для обох тернопільських суперників. Врешті гра вболівальників цікавістю не розчарувала. Власне, перший тайм краще відіграла Нива, яка більше володіла м'ячем та атакувала. Водночас ФК Тернопіль командою для биття не був. Контрвипади муніципалів були близькими до взяття воріт, та не судилось. Не завжди щастило з реалізацією і Ниві. Виняток 40-та хвилина відкрив рахунок Григорій Баронець. По перерві гра вирівнялася. ФК Тернопіль міг зрівняти рахунок. Втім, захисник Ниви виніс м'яч із порожніх воріт. Вирок судді – м'яч лінії не перетнув. Другий тайм виявився безголовим. Перемога Ниви 1-0. Настрій Тернополя, звичайно, був максимальний на наш матч. Вони хотіли доказати. Хоча я кажу, що ми провели з ними 4 матчі, вони взяли одне очко. Нива є Нива, і є бренд нашого клубу. І я вважаю, що наша команда посильніша Тернополя. Я не пам'ятаю такого футболу за останні 2-3 роки, що був в Тернополі. Це дві тернопільські команди, які здержалися, які билися, які до останньої хвилини не можна було зняти інтрига. Ми раді, що так сталося, і ми показали гру. А голи ще будуть, і вірші ще будуть. Сьогодні у нашій студії Віталій Попович, автор книги «Зародження і перші кроки футболу на Тернопілі». Привіт, Віталій. Вітаю вас. Тож, Віталік, розкажи, будь ласка, що це за книга і чим вона мала би бути цікава читачеві? Дана книга, яка представлена, розповідає про історію тернопільського футболу, а зокрема з його перших кроків. Тобто до цього таких фундаментальних праць наші історики не робили. Були загальні відомості, що в нас були такі-такі-то команди, але що футбол у нас зародився в 1905 році, не було. Ніхто не досліджував, коли в Тернополі був зіграний перший офіційний матч, перший товариський матч. Тобто були команди, загалом всі знали про команду Поділля, що в нас була така українська, але більше про інші команди нас не знали. Тобто це праця, де зібрано все найцікавіше, що було від початку зародження футболу, це 1905 рік, австрійський період, польський період і німецький період до 1944 року. В чому іще вважаєш, є, можливо, родзинка якась чи фішка у твоєї книги, чого раніше не було? Як я вважаю, родзинкою це є дата 21 серпня 1909 року, якою можна вважати датою першого матчу в історії тернопільського футболу. В цей день зіграли польська команда «Креси» і українська команда «Поділля». Обидві представляли Тернопіль, перемогу здобула команда «Креси» 4-1. Тобто можна від цієї дати відштовхуватися, вважаючи, що це дата початок зародження тернопільського футболу. Інша цікава дата і рік – це 1927 рік. Це найбільше досягнення тернопільських команд того періоду. Це команда «Золочівська Яніна» здобула бронзові медалі Львівської окружної ліги. До того і після того таких досягнень більше не було. Ну і ще варто назвати це своєрідний матч смерті, який тут описаний в 43-му році, де збірна команда Тернополя зіграла з військовими льотчиками Німеччини і здобула перемогу 1-0. Це такий визначна подія в історії тернопільського футболу того періоду. Віталік, а чим у цій книзі підтверджується достовірність, правдивість поданої інформації? Більшість даних – це були дані з архіву нашого Тернопільської області і Львівського архіву на основі документів, на основі протоколів і на основі тодішніх газет, як українських, так і польських. А стосовно матчу смерті, це я особисто спілкувався на той час, вони ще були живі, це Іван Онисько і Богдан Назар. Це учасники цього матчу смерті, які мені розповіли, як була досягнута перемога 1-0 українцями, який був склад, яка була атмосфера того дня. Не всі матчі були освітлені в пресі, не всі протоколи збереглися до сьогодні, але це початок, який має стати в майбутньому початком ґрунтовної праці для дослідження всього тернопільського футболу загалом в її історії. І наостанок підкажи, будь ласка, де шукати цю книгу тим, хто зацікавився? Книга вийшла обмеженим тиражем, 500 екземплярів. Її ініціатор видання – це був Олег Боберський, заступник голови обласної ради, який запропонував, і я як автор підтримав цю ідею, 90% тиража розповсюдити безкоштовно по навчальних закладах, бібліотеках міста Тернополя, районних центрах, школах, ліцей, щоб
всі зацікавлені, в першу чергу молоде покоління, яке займається футболом, спортом цікавиться, могла прочитати про своїх дідів-прадідів і на основі цього привчалося до занять спортом, футболом, зокрема. Віталік, я дякую, що погодився прийти до нас у студію. На сьогодні це все, побачимось.